Добрий день, шановні діти та батьки. Ми продовжуємо з вами нашу дистанційну роботу. Ми активно почали працювати з вами над піснями з вашого репертуару, тому продовжуємо. На цьому тижні ви мені також записуєте на ваш вибір пісню з вашого репертуару, а саме один куплет та один приспів. Чекаю на ваші готові домашні завдання та будемо працювати над помилками. Гарного дня!
Ми в країні діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже. Не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже. Не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Это мой последний день на Титанике. Вот и вся любовь, снимаем батики. Это мой последний день на Титанике. На Титанике. Я схожу на берега. Я когда-то верила во что-то большее, чем чьи-то громкие слова, чьи-то нежные глаза, по факту в которых лишь пустота. Я себя сделала сама, я никому ничего не должна. Отпустила и взлетела выше далеким берегам, вопреки шансам и острым волнам. Отпустила и пропела: вы не мой капитан, а я не ваш океан. Так оставим ненужные проводы, вы не больше, чем спам, разлитый по сердцам.
Нет, не надо слов, не надо паники. Это мой последний день на Титанике. Вот и вся любовь, снимаем батики. Это мой последний день на Титанике. Нет, не надо слов, не надо паники. Это мой последний день на Титанике. Вот и вся любовь, бросаем бантики. Это мой последний день на Титанике.